У Чернівцях розшукують хулігана, який потрощив понад 10 автомобілів. Він вибивав шибки та дзеркала, нищив фари та салони, однак нічого із автівок не викрадав. Ольга Паламарюк розбиралася у ситуації. Потрощені автівки поблизу свого будинку Олексій помітив зранку. По всьому тротуару та проїжджій частині валялися шматки скла, пластику і обивки салону. Було видно, що розбите скло вщент. Біля автівки було розбите осколки, валялися осколки. На сидінні було видно осколки розбитого скла і пластик побитий. Билося чимось тяжким, тобто чи трубою якоюсь, чи арматурою. Невідомий зловмисник спочатку вибивав скло з боку водія, припускає Олексій. Потім проникав у салон і нищив усе всередині. Ось так виглядав цей новенький Форд після візиту хулігана. Видно було, що він сів в машині, тому що він об стекло порізався, і кров була там і на рулевому колесі, там, везде, оставив сліди крові. І те, що він є з проводки, скоріше всього, намагався завести автомобіль. Після трощі на стоянці біля житлових будинків зловмисник попрямував до приватного паркування. Це зафіксували камери відеоспостереження, записи наразі поліція вилучила. Уже відомо, що чоловік діяв сам, по черзі вибивав вікна, дзеркала, фари, трощив кузови автівок і нічого не крав. Дебіли. Іначе не скажеш, тому що у машині були гроші, телефон на панельці стояли. Ніхто не взяв ні гроші, ні телефон. Просто потрощили машину. Загалом зловмисник пошкодив автівки різних марок. Нині його розшукує поліція. На сьогодні ми маємо 11 автомобілів, які мають ушкодження кузова різного характеру. Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України, за який передбачається покарання від 6 місяців арешту до 5 років обмеження волі. Чому хуліган потрощив автомобілі, з'ясовують слідчі, а водії тим часом підраховують збитки. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівці.